Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова і далі коротко про основне. Мирна хода в центрі Миколаєва. Так вперше відзначили День добровольця. Вимоги знизити тарифи на проїзд в громадському транспорті. Жителі Новобогданівки організували мітинг протесту в центрі Миколаєва. Миколаївські полонянки. Правоохоронці звільнили 25-річну жительку Кіровоградщини з маленькою донькою, яких утримував невідомий чоловік у найманій квартирі. Сьогодні, 14 березня, в Україні вперше відзначають День добровольця. В Миколаєві з цього приводу заплановані різноманітні заходи. Зранку мирною ходою добровольці рушили центральними вулицями міста. Близько 200 добровольців з різних батальйонів почали рух колони від пам'ятника Тарасу Шевченку. Курсували до меморіального комплексу Героя Мальшанця. Коли моя жінка спросила, зачем ти туди йдеш, я їй відповів, що краще я пойду захищати країну там, ніж буду відстрілюватися з окон власної спальні здесь, в Миколаєві. В руках бійці тримали бойові стяги, з якими були на передовій. Ми хочемо передати всім солдатам, котрі зараз ще захищають. Хлопці, ми ще підтягнемось до вас. Ми поборемося за нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! По дорозі до патріотичної акції приєднувалися й прості містяни. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Очолив рух колони миколаївських добровольців голова обласної державної адміністрації, учасник АТО Олексій Савченко. Влада на місцях обіцяє підтримувати хлопців, які у 2014-му добровільно стали на захист України. Зараз ми розробляємо цілий план заходів, згідно яких хлопці будуть отримувати пільги. Ще я кажу, що також я запропонував, щоб добровольці отримували землю. Тому що не тільки загиблі отримували, а саме хлопці, які вибурюють наш суверенітет. Нині в області 243 добровольця. На сході Миколаївщина втратила 5. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня добровольця по всій Україні відбувся цікавий флешмоб. На вулицях та майданах грали військові оркестри. У Миколаєві ж сценою стала площа перед залізничним вокзалом. Учасників флешмобу слухала і наша знімальна група. Сергій Смирнов сьогодні буде диригувати не тільки своїми підлеглими – оркестром 36-ї бригади морської піхоти. Після тривалих репетицій він керуватиме зведеним оркестром морпіхів і десантників 79-ки. Цей флешмоб готувався до того, щоб якби підтримати моральний бойовий дух добровольців, тих людей, які добровільно пішли в армію, щоб захищати цілісність та недоторканність нашої держави. От, і тому зараз цей флешмоб в цей день проходить у всіх збройних силах, в збройних силах України, натомість, щоб підтримати їх. І якби подякувати. Сергій Смирнов закінчив навчання у 2014 році і одразу потрапив до діючої частини. Зі своїм оркестром вже встиг побувати в АТО. Бійці оркестрантам завжди раді, є їх вподобання в музиці. Сучасні композиції народних пісень, вони самі просять. Вони просто розумієте, що там, крім обстрілів або ще чогось, вони навіть і не чують. Цей виступ на підтримку добровольців у Збройних силах України готували ретельно. 8 номерів репетирували кілька тижнів. Розпочали зі знакової пісні «Марш нової армії» в аранжуванні відомого співака Олега Скрипки. Зродились ми великої години з пожежі війни і полум'я вогнів. Зібрались і глядачі, люди, які чекали потягу або зустрічали близьких. Дехто, як учні школи номер 32 імені Сергія Кривоносова, прийшов на флешмоб спеціально, аби підтримувати військових. Принесли з собою прапор, аби зібрати підписи. Це наш домашній прапор, ми з мамою разом беремо підписи і просимо, щоб всі ставили побажання, і це збережеться на довгу пам'ять. Тут дуже багато підписів, навіть деякі художники, деякі ми взяли сьогодні, і скоро цей папір був повністю заповнений підписами. Настя, як її мама, зберігатимуть цей прапор у своїй сім'ї. Про мам, які чекають на своїх синів з поля бою, співали сьогодні. Звучала пісня Скрябіна «Мам». Буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж ти спів.
хочу, буду завжди будити, щоб не вірити в наше життя в телефонний дзвін. Сучасна музика, військові марші, композиції «Скорпіонс» і Майкла Джексона. Майже годину грали військові, змушуючи миколаївців, які поспішали у справах, зупинитись, замислитись і посміхнутись. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом у Києві зазвучав новий марш для українського війська. Далі наші колеги з військового телебачення. Новій українській армії нове звучання. До Дня українського добровольця у столиці презентували новий марш Збройних сил. В основі композиції авторська пісня «Зродились ми великої години» на слова поета Олеся Бабія. На плацу Києво-Могилянської академії у супроводі ансамблю пісні і танцю Збройних сил України її заспівав Олег Скрипка. Пісня була дуже популярна, і бійці УНР, бійці УПА, ОУН співали цю пісню. І, в принципі, з цією піснею і будувалась соборність української держави, об'єднувалася Східна і Західна Україна. На той час є потреба, щоб хлопці марширували на плацу з піснею, і така була ідея самого військових цю пісню адаптувати так, щоб можна було і марширувати, і щоб вона трішки сучасніше звучала. Я зробив цю адаптацію. Випускник, а згодом і викладач Могилянки Олександр у вересні 14-го став добровольцем. Служив у батальйоні «Київ-2» та полку «Миротворець». Він задоволений тим, що в Україні з'явився День добровольця і марш нової армії. Вже 100 років з цією піснею українська нація, українські бійці йдуть в бій проти різних ворогів, які впродовж цього часу нападали на Україну. Тому, я думаю, це чудова буде пісня для Збройних сил України. Незабаром на марш нової армії розпочнуться зйомки відеокліпу. Та виконавець пісні Олег Скрипка найбільше чекає на її офіційне визнання. Денис Гойко, Вадим Стасюк, Володимир Стройков, військове телебачення. І до подій на сході України. 97 обстрілів було зафіксовано протягом минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. В результаті один військовослужбовець загинув, 4 було поранено і ще 4 травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. За минулу добу ситуація в районі проведення антитерористичної операції погіршилась. Російсько-терористичні війська у другій половині дня збільшили кількість обстрілів позицій Збройних сил України, у тому числі з використанням важкого озброєння. Всього зафіксовано 97 обстрілів. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерійських систем обстріляні опорні пункти в районі Павлополя. По укріпленням поруч Широкіно, Гнутого, Водяного та Чермалика ворог вів вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Під Мар'янкою бив 82-мм міномет. На Донецькому напрямку не припинялись обстріли опорних пунктів поблизу Опитно, Авдіївки, Зайцево, Новгородського та Світлодарська з кулеметів великого калібру, гранатометів та мінометів калібру 82 мм. Поруч Авдіївки та шахти Бутівка, окрім того, бив танк та 120-мм міномети. В районі Верхньоторецького та тієї шахти Бутівка до обстрілів долучили міномети 120-го калібру. Піски потрапили під вогонь гранатометів та кулеметів, а Кам'янка – 82-мм мінометів. Складною була обстановка під Луганським, де вівся вогонь з гранатометів і мінометів, а згодом ще із 152-мм артилерійських установок. На Луганщині російські окупанти обстрілили позиції сил АТО поруч Кримського та Попасної з гранатометів різних систем, а згодом долучили міномети калібру 82 та 120 мм. З автоматичних гранатометів ворог гатив в районі Трьохізбинки, поблизу Новоолександрівки зі стрілецької зброї та СПГ, а Станиці Луганської зі стрілецької зброї. Наші підрозділи відкривали вогонь у відповідь для зниження вогневої активності ворога. За добу загинув один український захисник, 4 поранені і ще 4 травмовані. Вільній торгівлі між Україною та Канадою бути. У Верховній Раді України ухвалили законопроект про ратифікацію. Президент України Петро Порошенко зазначив, що це важливий день для відносин між Україною та Канадою. Ця угода започатковує символічний трансатлантичний місток вільної торгівлі, і відтак український бізнес отримає доступ до північноамериканського ринку. А це і зростання українського експорту, і зростання прямих іноземних інвестицій в Україну, і створення нових робочих місць у будівництві, промисловості, торгівлі.
Це є безмитний доступ на 98% товарних позицій на канадський ринок. І, по суті, йдеться про формування трикутнику вільної торгівлі Україна, Канада і Європейський Союз. Це символ довіри до принципів і цінностей ведення бізнесу, які сьогодні формуються в Україні відповідно до кращих стандартів і практик. Тому ратифікація і подальше набуття чинності угодою про вільну торгівлю з Канадою стануть важливим сигналом для наших міжнародних партнерів та потенційних інвесторів в усьому світі. Сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман з офіційним візитом відвідав Анкару. Відтак, Україна і Туреччина підписали угоду про взаємні поїздки громадян за ID-картками. Про це повідомляється на урядовому порталі. Відповідно до положень підписаної угоди, громадяни обох країн, які користуються паспортами нового зразка, матимуть змогу в'їжджати, виїжджати, прямувати транзитом і перебувати без віз на території України та Туреччини строком до 90 днів, протягом 180 днів. Відтак, реалізація угоди сприятиме розвитку двосторонніх відносин між країнами. Відбудеться і покращення контактів у соціально-економічній і культурно-гуманітарній сфері. Наразі між Україною та Туреччиною діє безвізовий режим в'їзду. Жителі Новобогданівки організували мітинг протесту в центрі Миколаєва. Що саме вимагали селяни, розбирались наші кореспонденти. Сьогодні з самого ранку жителі села Новобогданівка та Радсаду вийшли на акцію протесту проти фірми-перевізника «Оріонавто». Вони вимагають знизити тариф на проїзд в громадському транспорті. То, що в селі проживає дуже багато пенсіонерів, студентів, просто неможливо їхати. Така сама відстань точно йде до Малої Корінихи, як і до Нової Богданівки. Але, на жаль, Мала Кориниха 5,50, в нас 18 було. У нас було в Малої Коринихі було 5,50, у нас було 10. У Малої Коринихі 5,50 відстань, у нас було 11. В Малої Коринихі 5,50, у нас 13. В Малої Коринихі 5,50, у нас 18. Ось так ми живемо. Селяни вже зверталися до гарячої лінії губернатора та до голів райдержадміністрації, проте там не квапилися з відповіддю. Тож не думаючи, вони приїхали до Миколаєва. Проте і тут з цим виникли проблеми. Якби сьогодні утром поступив дзвінок, що нам готові піти на зустріч, ми вже домовитися. Ну, ми сказали, що ми вже не віримо і ми їдемо сюди на зустріч. Але, на жаль, нас перепинила поліція, просто затримали, і ми машинами хто як добирались. Представник перевізника запевняв, що вартість проїзду 18 гривень обґрунтована і ринкова, мовляв, тариф 67 копійок за кілометр. А рішення все ж знизити вартість проїзду до ціни 13 та 10 гривень, він пояснив низькою купівельною спроможністю населення. Ви задаєте питання, як надовго це буде? Ніхто не знає, яка завтра буде ціна на топливо, ніхто не знає, яка буде завтра ціна на запасні частини і матеріали. Тому на сьогоднішній день на сложившемся ринку по стоїмості топлива, мінімальної заробітної плати, по ціні на шинам, акумуляторної батареї, затрати на технічне обслуговування, ремонт і ті налоги, які ми сьогодні оплачуємо, ціна залишається 13-10 гривень. Тож сьогодні селяни домоглись свого. Крім того, протестувальникам вдалося трохи поспілкуватися з Олексієм Савченком, який, як виявилося, брав участь в марші добровольців. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До уваги жителів міста та водіїв. В ніч з 15 на 16 березня буде розведено Південно-Бузький міст. Раніше повідомляли, що перехід розведуть двічі – з 11 до 12, а також з 14 до 15 години. Проте для забезпечення комфорту миколаївців та запобігання утворення великих автомобільних черг на вулицях міста, комунальне підприємство «Елоавтодоріг» змінило час роботи з аварійного ремонту на конструктиві розвідної частини Південно-Бузького мосту. Відбудуться в нічний час – з опівночі 16 березня 2017 року до 3 години 16 березня 2017 року. І до інших подій. Чи доведуть члени об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Жилець-Юг» підробку документів його головою? Судові засідання в Ленінському районному суді тривають вже кілька місяців.
На сьогоднішньому засіданні мали розглянути сумнозвісні протоколи, що підшиті до реєстраційної справи ОСББ. На одному з засідань позивач через суд затребував їх на розгляд. На минуле засідання документи ще не були доставлені, тому, узгодивши нову дату, розгляд справи перенесли на 14 березня. Але сьогодні спірні документи так і не почали розглядати. На засідання з'явились позивач та його адвокат. А от ані відповідача, ані його представника не було. Причини неявки суддя В'ячеслав Кокарєв не визнав достатніми. Позивача та його адвоката така поведінка відповідача не здивувала. В ході судебного розбирательства було встановлено, що ответчик предоставлял суду сфабриковані документи, а именно протокол учредительного собрания ОСНД. Он предоставлял протокол 27 декабря, а в регистрационном деле юрлица находится протокол 30 декабря. Следовательно, этот протокол был сфабрикован. Он должен был сегодня объяснить это, но поскольку он не явился, без уважительної причини ці питання йому задати не вдалося. Тож для відповідача пролунав перший дзвіночок. Друга неявка дозволить розглядати справу без нього. Наступне судове засідання відбудеться наприкінці березня. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці повернули додому безвісти зниклих жительку Кіровоградської області та її малолітню дитину. Подробиці звільнення полонянок у нашому сюжеті. 25-річна мешканка іншої області, яка взяла з собою 5-річну доньку, відправилися до Миколаєва влаштовувати своє особисте життя з чоловіком, з яким нещодавно познайомилась у соціальній мережі. Он мне сказал, что я должна сюда, как привез меня, он мне сказал, что я должна развестись с мужем и быть с ним. Он меня безумно любит. Для цього чоловік винайняв квартиру та начебто силоміць привіз туди молоду матір з донькою. Він позвонив немістий по об'явленню. Ми зустрічились, попросив на длительне время зняти квартиру, ми з ним зустрічились. Йому одразу вона підійшла, заселилася. А коли бажані плани не здійснились, повідомила жінка до поліції про нібито своє викрадення. Прибувши на місце, нас зустрів молодий чоловік, який показав, що дійсно з даного будинку з 4-го поверху дівчина, молода дівчина з дитиною просила її по допомогу і казала, що нібито позбавлена була. Піднялись на 4-й поверх даного будинку. Дійсно, двері були зачинені, дівчина просила про допомогу. Сказала, що її молодий чоловік викрав з її дитиною. На даний час за вказаним фактом тривають слідчі дії. Встановлюється місце знаходження зазначеного чоловіка. Жінка з дитиною вже знаходяться за місцем свого мешкання. Відомості про даний факт слідчим відділом Заводського відділу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі». Санкції статті за вказаною частиною статті 46 передбачає обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той же самий срок. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск новин. В Україні стартував черговий виборчий процес в об'єднаних територіальних громадах. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. В рамках процесу децентралізації з 11 березня в 47 щойно створених об'єднаних територіальних громадах з 19 областей України стартує передвиборчий та виборчий процес. Громади обиратимуть голів та депутатів рад ОТГ. В Миколаївській області наразі виборчий процес розпочався у Дорошівській сільській об'єднаній територіальній громаді. Вибори призначені на 30 квітня 2017 року. Нагадаємо, впродовж минулого року на території області утворилося 20 об'єднаних територіальних громад в 9 з 19 районах Миколаївщини. Найбільш активними в процесі децентралізації виявилися жителі Вітовського – 3 громади, Миколаївського – 5 громад, Баштанського – 1 громада, але міська, Вознесенського – 3 громади, Веселинівського та Очаківського районів. На території останнього знаходиться так зване перше дитя децентралізації – Куцурубська сільська територіальна громада. Наразі до складу об'єднаних територіальних громад входять 74 села, селища та міста з 313 наявних в області. Це дозволило Миколаївщині увійти в першу п'ятірку областей України по динаміці об'єднання громад. Щорічно в березні відзначається Всесвітній тиждень боротьби з глаукомою.
В Миколаєві він проводитиметься з 13 по 17 березня. 16 березня в Миколаївській обласній офтальмологічній лікарні відбудеться день відкритих дверей, який передбачає огляд пацієнтів та вимірювання очного тиску. Про це повідомили в управлінні охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Слід зазначити, що сліпота внаслідок глаукоми невиліковна. Проте своєчасна діагностика та лікування з регулярним контролем допоможуть зберегти зорові функції. Тож, користуючись нагодою, 16 березня пропонуємо звернутись до обласної офтальмологічної лікарні. Завершальний етап літературного марафону «Шевченко Фореве» відбувся в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. В квесті «За звання кращого» студенти демонстрували знання діяльності і творчості видатного українця. В змаганнях взяли участь студенти першого та другого курсів. Інтелектуальні конкурси поєднали з рухливими пошуковими завданнями. А під час їх виконання командами глядачів розважали піснями та танцями. Сьогоднішній захід – це, напевне, завершальний етап великого літературного марафону, який підготували кафедра української мови і літератури та студенти спеціальності «Українська мова і філологія». Сьогодні ми провели квест, інтелектуальну гру, яка допомогла нашим студентам показати свої знання творчості Тараса Шевченка. Про творчий спадок видатного кобзаря говорять вже не перше сторіччя. Цікавий факт, що з кожним новим поколінням результат діяльності Шевченка не згасає, а навпаки доповнюється. Тому важливим є сам формат передачі інформації. Завдяки цьому заходу, я вважаю, що студенти першого-другого курсу згуртувалися, подружилися, познайомилися, якось поглибили свої знання, що стосуються біографії, творчості Шевченка, і взагалі відкрили для себе дуже багато чого нового та корисного. Мені дуже сподобався цей захід, адже він був креативним, неординарним. Ми всі проявили себе як не тільки розумні студенти, а й активні, дуже веселі, показали, на що ми здатні. Побачити Шевченка з іншого ракурсу – головна мета заходу. Я би хотіла сказати, що основний меседж, який би ми хотіли донести до всіх слухачів, глядачів, до всієї України, хотілося б сказати словами Івана Драча: «Скиньте Шевченка шапку і ще дурного кожуха, відкрийте в ньому академіка і ще відчайдуха зуха. Вивчайте Шевченка, будемо креативні, і в цьому є наш тренд». Наразі по всій Україні набирають оберти різноманітні гібридні інтелектуальні заходи. Миколаїв не виняток. Студенти відреагували на квест активною участю та здобутими новими знаннями. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Всім відомо, що весна – це початок дачного сезону. Вже за традицією в Миколаєві проходитиме спеціалізована виставка «Ярмарок. Дача, сад, город». В експозиції широко представлені саджанці дерев та винограду, квіти, насіння, газонні трави. Садово-городний інвентар, декоративні рослини, добрива, засоби захисту рослин, продукти бджолярства, супутні товари для дачника, одяг, взуття та інше. Виставка працюватиме з 15 по 18 березня включно, з 9 до 18 години, за адресою Палац культури «Молодіжний», колишній будинок культури «Зоря», вулиця Театральна, 1. Бажаємо миколаївцям вдалого початку дачного сезону. Спортивні вихідні для справжніх чоловіків. Вчергове на базі Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова учасники антитерористичної операції грали в волейбол. Для миколаївських військовослужбовців вже стало доброю традицією щотижня проводити товариські матчі з волейболу. Організовує таке дозвілля громадська організація «Українська асоціація інвалідів АТО». Самі ж хлопці зазначають, що це не просто гра, а своєрідна реабілітація. Я б не сказав, що це спорт. Ми більше займаємося цим для того, щоб підтримувати своє здоров'я в тонусі і час проводити приємно. Ну, як говориться, в здоровому тілі – здоровий дух. З нами в волейбол грають не тільки учасники АТО Дембіля, які вже минулися, а також хлопці з 79-ї бригади, які по цей час несуть службу в Збройних силах України. Тобто приходять з нами спілкування. Це саме на перше – це спілкування. Спілкування – це життя. В такій неформальній розкутій обстановці поруч із захисниками грають і жінки. Для них це також можливість поспілкуватись і підтримати таким чином бійців. Ну, цікаво, по-перше, це спілкування,
то, что это занятие спортом, мы проводим время это с семьей, вот, приходим с сынишкой, с мужем, вот, ну и общаемся с нашими воинами, с ребятами. Нам очень интересно всегда, есть о чем поговорить. Вже незабаром військовослужбовці планують організувати волейбольну команду. У такому складі будуть представляти Збройні сили України на різноманітних змаганнях. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтесь з нами.